Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 27 400 осіб ліквідовано, танків 1220 одиниць, бойових броньованих машин 2958, артилерійських систем 555, РСЗВ 195, засобів ППО 89, літаків, 200, гелікоптерів, 164 автомобільної техніки та автоцистерн – 2087, кораблів-катерів – 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 416, крилатих ракет – 95, спеціальної техніки – 42 одиниці. Підрахунок триває.